зникнути з тобою, куди кине око враз, залишилась молодою, найкоштовніше щось прикрас, воно квітне із весною. Я відчув це рік назад, і невідомо, чи я через щось відчую. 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 Я завжди відрізняв діаманти посеред стразів. Хто шукає, той завжди знайде заплутане щастя. Мої тисячі крапель терпіння стримують від швидких вражень. Ти не відмінний за свій шурок, якщо він був важкий. Хвилювання, холодний біт, все це без жаху. Вплив уваги, чотирьох стін, сім себе лице тягну. Я оглянув усіх до деталей, і досі не жахнуло. Серце не хочу, бо більш не зовлянь, залиши його гнати кров. Викладаюся на стін, тимчасово, окрім тебе. Ти піднігаєш і стікає стиль, шкіру розтягнули.